У суботу сталася авіакатастрофа в Ірані, де розбився винищувач бомбардувальник Су-22 згідно із повідомленням іранських державних засобів масової інформації. Літак впав у провінції фарс на півдні країни, неподалік озера Паришан у районі Казерун. У соцмережах оприлюднені відео та фотографії розбитків літака. Інцидент не призвів до жертв, інформується. Що пілот встиг використати катапульту та безпечно приземлитися, не отримавши травм? За попередніми відомостями, винищувач-бомбардувальник Су 22 який потрапив у катастрофу, належав повітряно-космічним силам корпусу вартових ісламської революції. Су- 22 є експортною версією радянського винищувача бомбардувальника Су-17, вперше введеного на озброєння Союз Радянських Соціалістичних Республік ще у 1970 році та випускався серійно в декількох модифікаціях до 1990 року. Ці бойові літаки залишаються в експлуатації в Ірані та інших країнах.